А чи помічали ви, як швидко у вашій оселі заповнюється відро для сміття? А чи звертали увагу, що більшу частину відходів складають пластикові вироби і пакування? Так от, їх можна відкласти окремо і потім здати в пункт прийому вторсировини. Так робить Ксенія, яка кілька місяців тому почала сортувати сміття. Інформацію брала з інтернету, однак зіштовхнулася з проблемою. Ніде не було ресурсу, де були зібрані повні дані. З чого починати, на що звертати увагу і як це робити правильно. Тому створила групу у Фейсбуці. Не можемо себе назвати якимись експертами в даній темі, тому що ми вирішили просто разом з жителями Мукачева розбиратися. Хтось щось знає, і ми просто разом всі спілкуємося в групі. Створили також список нещодавно того всього, що можна здавати на переробку, тобто, щоб люди десь могли це почитати, що саме можна здати, де, в якому пункті в Мукачево, адреси і так далі. Тобто, більш-менш наштовхуємо, ну, принаймні, на думку, що це не так все складно, що ось є вся інформація, тобто список, що можна переробити, а також адреси пунктів прийому вторсировини. Дізнатися більше про пункти прийому вторсировини в Мукачеві вирішили й ми. Їдемо на одне з підприємств. На Крилова, до прикладу, приймають пластикові пляшки, поліетилен, макулатуру, алюмінієві банки з-під напоїв та скло. Окремо сортується по кольорам пластикова пляшка, окремо сортуються, значить, миючі засоби, флакони з миючими засобами, окремо каністри з-під різних рідин технічних, ну і другі види полімерів, які поступають на наше підприємство. Саме сюди привозять відходи, придатні для переробки. Тут їх розсортовують, адже навіть пластик буває різних видів. На це вже можна орієнтуватися за позначенням на самому виробі. Додамо, що є види, які не підлягають переробці, але це вже визначить тут. Додамо, якщо в людей немає можливості привезти такі відходи, можна домовитися з підприємством, яке організує вивіз. Однак об'єми мають бути відповідні. Ми надаємо транспортні послуги тим підприємствам або організаціям, які назбирають достатньо великий об'єм вторинної сировини і просять нас вивезти їх з їхньої території. Але якщо люди привозять їх самостійно з цим транспортом, тоді ми доплачуємо їм за їхні транспортні витрати. Проте, якщо з пластиком, алюмінієм і поліетиленом все зрозуміло, то куди дівати органічні відходи – питання. Дане питання найтяжче, я би сказала, тому що, як правило, от коли ми почали сортувати, ми побачили, що дуже велика частина, мабуть, більше половини – це є органіка, дійсно. І живучи в квартирі також, ми розуміємо, що нікуди діти, як правило, органіку. В принципі, дуже багато є варіантів вже і в Україні, і за кордоном компостерів. Там є дуже багато різних видів, там з різними посипками, що воно швидко перетворюється на компост хороший і так далі. А потім то все дуже-дуже маленький об'єм лишається. Додамо, що наявність городу, де легко можна захоронити органічні відходи або компостувати, на жаль, не спонукає закарпатців бути більш екологічно свідомими. Минулої осени для мене, як для фотографа, виникла така проблема, що я не міг десь два тижні відзняти Мукачево з висоти, бо воно було все покрите савоном із дима. І це якраз був період пораєння на присадибних ділянках, ну і відповідно за старою традицією сухе листя спалювали. І це такий смог і утворював. Але є інші альтернативні способи, технології впорядкування того листя, утилізації. Очевидно, питань для вирішення постає чимало, однак істина проста. Головне – почати. Тим паче, якщо об'єднатися з однодумцями і намагатися бути небайдужим. До речі, восени на Закарпатті планують провести екофестиваль, який також матиме на меті пропозицію зміни наших споживацьких звичок і пропагуватиме турботу про довкілля.